Привіт! Я Іванка, і я розповідаю історії людей, які зробили свідомий вибір жити ближче до природи. Часом я сама задумуюсь, на основі чого я ґрунтую свій вибір героїв для відео, тому що насправді дуже багато людей переїхали з міста в село в дуже різних форматах. До Оксани, героїні сьогоднішнього відео, я приїхала трішки раніше познайомитися, і мені дуже сподобався її такий легкий, цікавий, практичний підхід взагалі до побуту, до всього, бо ця ділянка починалася з маленького хлібного контейнера, потім воно почало розвиватися, були якісь мрії, які, здавалося, люди казали, що не варто реалізовувати, але вони такі, давай пробувати. Каже, а хочеш город? Я така, город? Ну, каже, сотку в нас в селі можна взяти города. Я хочу. Загалом ми на Київщині, в гостях у Оксани, Саші, Злати і Саші. І основною темою сьогоднішнього відео, певно, будуть будиночки з морських контейнерів. Такого в мене ще не було. Дякую, що підписані на мій канал. Якщо не підписані, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і погнали дивитися відео. Як ви докотилися до такого життя? Розказуй. Я? Ну да. Ти ж тут головна. Дякую. Ну, ми докотилися завдяки Саші до такого життя. Я тільки що зрозуміла, що ми сюди докотилися на великих автомобілях, які довозили сюди землю, тому що перший раз, коли мене Саша сюди привів, я не бачила нічого. Ми знаходилися... Скільки до дороги? Ні, ми знаходилися тут сусіда. Сусіда була вже ділянка трохи насипана. Ми приїхали, тут був суцільний камиш. І кажу Оксані, а тут тепер буде у нас ділянка. І вона каже, що? Як в такому камиші? Ні, мені це не підходить. Ми потім в Оксаного тата позичили частину грошей, зробили перші насипання, намивання цього ґрунту, зробили півділяночки, потім з часом ще кусок. Ну так за деякий період, напевно, за пару років відсипали територію 20 соток. Це взагалі почалося, наше тут перебування на цій землі, взагалі з комори, яка колись була найпершим будиночком, яка є хлібною будкою взагалі від газона. Йдемо дивитися хлібну будку, яка працювала будинком нам багато років. В ній спало 5 людей, могло поміститися. От. І ми не змогли її виставити за ділянку, тому що вона для нас, знаєте, як оберіг. Якщо вона тут є, значить з нами все буде добре. От я її підписала комора, що тепер я розуміла, де комора, і коли я кажу дітям, йдіть в комору, тепер вони знають, що це, бо це раніше був будиночок. Тут було 2 ліжка, кухня, холодильник, і в нас була така весела ситуація з чоловіком. Коротше, я сиджу на ліжку, там ще була нижня полка, а він стоїть отут в проході, і я кажу, Сань, ти на кухні? Подай води, будь ласка. 2 метри квадратних. І я йому кажу, Сань, подай води. І ми з цього реготали. Я сюди приїжджала, коли сама з малими, ще в мене був тільки такий мангал з такої бочки, я не знаю, з якоїсь бочки з-під масла чи що. Тато мені зробив з нього мангал, і не було ні світла, нічого. Я просто в цьому мангалі готувала їм їсти, знаєш, яєчню якусь, і ми тусувалися. З палет, з піддонів всяких були зроблені диванчики, крісла. І вона стояла отам на зеленій галявині, і ми так собі відпочивали. Діти були зовсім маленькі. Златі було 2 рочки, а Саня ще був... Сані було дуже зручно, тому що він ще спав в цій колясці, яка лежача частинка, сама перша коляска, і йому просто хватало полежати в колясці, і цього було достатньо. Я ще хотіла сказати, що комора – це, знаєте, як кімната Моніки, де в Моніки завжди було все чисто прибрано, а там завжди такий безлад. І це така моя суперкімната, в якій є все. А як взагалі знайти ділянку в камишах, яка, це озеро, на березі озера, це супер складно. Трохи пов'язано з моєю роботою, бо я землевпорядник і зміг знайти гарну локацію, яку ми потім купили. Тут не було ні дороги, нічого, ми насипали 300 метрів дороги, потім дійшли до цієї території і потім почали її сипати. Цей весь період, це таке було, знаєш, освоювання території, як щось таке, наче як, напевно, важливіше, ніж будівництво, тому що спочатку треба було освоїти землю. Вже з часом я зрозуміла, звідки взялося це озеро. Взагалі це було, почну здалеку, ще до Київської дамби, це все були заливні луги Дніпра. Тобто, коли Дніпро розливалося, все до гори, отам збоку у нас де така гора, це Змієві гори, все це заливалося водою. І потім будували Новобухівську трасу, желізну дорогу. Тут каскад, це взагалі тут канали йдуть, і ці території, вони
розмивались канали для того, щоб намити території садових кооперативів, намити території Обухівської траси і железнодорожне полотно. Тобто, в першу чергу, це було для доріг. Набирався пісок для того, щоб будувати дороги. Тому це не озеро, а це штучна водойма глибиною 20 метрів і більше. І воно дуже чисте і блакитне. Так, це мене дуже здивувало. За рахунок того, що воно глибоке, то воно тут не зеленіє, не цвіте, так, бо великий об'єм води і воно за рахунок глибини має прозорість. До речі, скільки, не знаю, якщо це не секрет, типу, коштувало? 25-30 тисяч доларів коштувало відсипати це все, бо транспорт, техніка, вести, купляли постійно землю. Так не рахувалося, так. Приїхало, потратили. Насправді і не ведемо такого підрахунку, бо немало, але за таке місце насправді це ніщо. Порівняно з тим, якби воно вже в такому форматі, то це вже було б зараз дорого насправді. У нас є міф, що село – це дешево, а якщо потрібні кошти, то з цим селом вже щось не так. Але все ж залежить від потреб і однозначно потребує ресурсів на втілення. Оксана та Саша з часом почали запрошувати гостей, а зароблені кошти далі вкладати в ділянку. Взяти та інвестувати у велику нерухомість звучить дуже дорого. В моїй голові це просто якісь величезні цифри з купою нулів, не пов'язані з реальністю. Але чи знали ви, що в Україні можна зібратися разом та невеликими частками вкластися у великі проєкти? Першою такою інвестиційною компанією став Інжур. Інжур – це вже більше 19 тисяч співвласників та 3 мільярди гривень активів в управлінні. Отриманий дохід інвесторів склав вже більше 800 мільйонів гривень. Але перейдемо до зрозумілих цифр, і я покажу, як це відбувається. Я йду на сайт Інжуру. За кілька хвилин за допомогою дії заповнюю заявку і на наступний день вже маю відкритий рахунок. Тепер я можу стати співвласницею приміщень великих супермаркетів з прогнозованою річною дохідністю 9,5% в доларах. Але мінімальний поріг входу 150 тисяч гривень, що для мене поки дорого. А от якщо інвестувати в проєкт побудови електростанцій з прогнозованою річною дохідністю 15%, то потрібно всього 6 тисяч гривень. Хочу зауважити, що інвестування – це не про легкі гроші, це виважений процес управління своїми фінансами. Мені подобається ідея, що таким чином я можу робити свій вклад в економіку країни, і вже більше 6 тисяч людей долучилися до проєктів супермаркетів та енергетики з Інжур. Переходьте за посиланням в описі під відео, детально вивчайте інформацію та інвестуйте відповідально. Хочу тобі розповісти про цей будиночок. Це перший, який в нас тут з'явився після комори, і я про нього дуже мріяла. Я взагалі мріяла зробити будинок з морських контейнерів, але це було ще якийсь 2016 рік, і це щось було занадто. Як це морський контейнер? Там всі мене завжди відмовляли, бо це ж метал, він нагрівається, і невідомо, що в ньому возили, можливо, там якісь хімічні штуки. Це шкідливо, жахливо, ні, це ніхто так не робить. Це все картинки Pinterest, це не існує. Але я мріяла про це, напевно, роки 3. От з того моменту, як в нас в 2014 році з'явилася ділянка, і я постійно хотіла такий будиночок. Того, що для мене здавалося дуже класно, бо, по-перше, йому не треба ніякого фундаменту, просто його можна привезти, поставити і вже майструвати самостійно по ходу, як собі вже забажаєш. І одного разу ми поїхали на море. Я взагалі ніколи не була привередлива до якихось умов проживання, там палатки, це для мене було все норм, але тоді вже були народжені діти, і ми поїхали в якийсь там санаторій з жахливими просто умовами. І я говорю, Саші, все, я не можу, або їдемо додому, або шукаємо щось інше, а ми поїхали прямо надовго, на 21 день. Саша каже, добре, ні, то ні, поїхали додому. І я така піду, прогуляюся по пляжу, все. Йду я по цьому пляжу і бачу, просто ніби воно з'явилося десь, я не знаю, з неба впало. Стоять 2 будинки з морських контейнерів. Я така, серйозно? Ось тут просто, тут, де ми жили в жахливих умовах і, здається, взагалі не було ніяких інших варіантів, бо, знаєш, як літом завжди все заброньовано. Я така, клас. І я підійшла, запитала, і він був вільний рівно на наші дати, скільки ми хотіли бути. І це було перше, скажімо так, практичне проживання в мрії, в будинку мрії. Я повернулася додому. Перше літо ми поробили вдома, і я все продовжувала мріяти. Я впевнена була, що це те, що треба, але ні з ким цим не ділилася, тому що розуміла, що осуд і далі буде такий самий. Всі будуть говорити, що треба будувати щось капітальне. І через рік ми знову поїхали. Знову поїхали на 21 день.
І я вже поїхала, знаєте, як прониклива така людинка. Я вже, значить, і там паралельно почали будуватися ще ці будиночки. І я вже могла спостерігати за всім процесом, за тим, чим вони його отеплюють, як вони його обшивають, яка там меблювання, які вікна, які двері, все. Я собі все це очима зловила, запам'ятала, зрозуміла. Налаштувалася, запитала контакт, де вони беруть ці контейнери, типу, де ж їх треба десь ж купити, їх же ж є уйма, але ж треба десь знайти. І поки я їхала додому, я його там замовила, будучи на відпочинку, замовила сюди. Він 12-метровий і хай-кюб, високий. І розрізаний навпіл, і складений буквою Г, тому що в нас в кооператив не можна заїхати таким 12-метровим, бо в нас немає де розвернутися. І я спроєктувала його так собі в голові, щоб він компактно помістився в такій маленькій зоні, і в нього було все, що мені треба, розміщено. А ще дуже важливий був момент, що у нас тут завжди вітер дує з північного заходу. От так ніби, ну зараз така зовсім не той вітер дує з півдня, але це гарно. А завжди дує, коли холодно, з північного заходу, і він стоїть якби спинкою, завжди прикриває. І це було дуже зручно, тут завжди гарно сидіти. Коли сильні вітри, то тут затишно. І він приїхав, і ми його почали, треба ж було його тут поставити, на що? На бетонні блоки. І як завжди, в той момент, коли ми його ставили, тут, де не є відосики, я тобі покажу потім, тут такий був дощ, така була злива, що тут все було в калюжах. І ми, коли це все ставили, отак я можу передати. Я думаю, чого так? Але все вийшло, ми поставили, його скріпили, і все, і почали робити в ньому ремонт. Це дача, де ви живете? Скільки часу ви тут проводите? Як цей весь устрій відбувається? Можна розповім? Ми живемо в одному місці, ми перше жили в квартирі, зараз у нас будинок в Хотові, а це була завжди як дача. І ми часто вагалися з Сашою, чи будувати тут якийсь основний будинок чи ні. І мій був внутрішній таке хвилювання і страх. Я переживала, що якщо ми тут оселимося на постійно, то ми тоді перестанемо сприймати цю таку рекреацію, яка тут є, як щось таке дивовижне, а сприймемо це як буденність. І тому ми ніби як поки що прийняли на даному етапі рішення, і у зв'язку з фінансами, і з іншими, що це буде залишатися дача і місце, куди ми приїжджаємо побути. Я тут знаходжуся дуже багато часу, тому що тут пов'язано із працею, з роботою, і з відпочинком. Мені тут просто дуже локаційно подобається. А я тут не можу проводити багато часу, бо звідси неможливо виїхати. Так. Сюди, якщо заїжджаєш, то вся робота, все відходить на інший план, тому я намагаюся на вихідні приїхати і потім в вівторок виїхати, бо понеділка вже немає. Взагалі все почалося з першого ремонту на квартирі. Я жила з батьками, а потім я вже так хотіла жити окремо і думаю, як же ж мені вирватися з цієї ситуації. І я тоді зустрічалася з хлопцем, і така, під причиною того, що я хочу спробувати жити з хлопцем. У нас була однокімнатна квартира, не було ні старющим ремонтом. Я така, хочу перевірити Пашу, як він себе там поведе в сімейному житті. Давай, я хочу спробувати з ним сама жити на оболоні. А він каже, це вже жахливий ремонт. Все. Я говорю, нічого, ми там лінолеум покладемо, переклеїмо якісь там обої, якщо щось, і все, і буде кайфово. І все, тато погодився, це було просто чудо, що він погодився, я взагалі не очікувала. І ми, значить, заселяємося на цю квартиру, приїжджає тато через тиждень, такий глянув на це все. Так, електрику, сантехніку треба в будь-якому випадку замінювати, бо це ж небезпечно. І такий подивився, потім знову стояв, подумав. І тоді в цей момент він дістав з кишені 60 тисяч гривень, це був якийсь там 12-й рік, 11-й, тобто це була така сума, там десь $4 тисячі, щось таке приблизно. І такий мені, роби ремонт. І це була не то, що допомога від батька, це був такий шанс і така можливість, тому що, могло бути зовсім по-іншому. Вони б мені сказали, поживи 3 місяці вдома, ми все зробимо. Або, я могла взяти ці гроші і піти там в гуляння чи в якісь Єгипти, в Турції, подорожі і їх цей. А це була перша така повноцінна можливість, коли я, взявши гроші, я пам'ятаю, ночувала в цьому епіцентрі самостійно, мені там якихось 22 роки, в мене вже була машина, і я самостійно на цій машині всі інструменти, всі матеріали все возила. І це був такий перший, що я зрозуміла, це моє. Вас завжди тягнуло до якогось городику, села, звідки ви і як ви докотились? Мене докотив від мене. Я прожив все життя, і біля міста Києва є село Новосілки. Я все життя прожив в селі, але в квартирі. Тут такий селюк без землі, квартира. Потім ми купили квартиру в Києві вже з Оксаною, коли одружились. А потім ми квартиру
здали в оренду і Так. переїхали в село, в Хотів, на орендований будинок. Там вже з'явився городик, травичка, з'явився До того садочок. в нас теж був городик. Ну, до того теж був городик, Так. розкажи його. Городик у нас був обов'язково. Ми коли з Сашею познайомилися, це було дуже мило. Ми познайомилися в Криму в поході, і вже коли приїхали в Київ, там була така маленька смішна ситуація. Ми в поході помінялися спальниками, бо в нас було 2 однакових спальника, але в мене був типу новий класний, бо я собі тільки купила. А в Саші точно такий самий, але не дуже. І Але вже такий але вже такий пройдений взагалі не часом. дуже. І я приїжджаю додому, розумію, що це не мій спальник. А я знаю, чи це навмисно було чи ні. Напевно, так склалося. І ми домовляємося, давай поміняємося спальниками. І він мене забирає на класній тачці. В нього тоді був Volkswagen Cabriolet. І мене забирає на крутій машині, все. І ми знайомимося, гуляємо по Києву. У нас таке, знаєш, ну, типу таке класне, типу трошки гламурне життя. І тут якийсь проходить місяці 2, літо, і він мені каже, а хочеш город? Я така, город? Ну, каже, сотку в нас в селі можна взяти города. Я говорю, хочу. І ми беремо цю сотку городу, і це було дуже мило. Знаєш, на кабріолеті ми привозили на цей город, бо там не можна було підійти, він мені в кабріолеті, чи він, чи там в моїй машині, ми привозили бутлі з водою, щоб поливати ці грядки. І це була наша перша сотка. А в мене така була ситуація, що я приїжджала в село завжди на Західну Україну, але бабуся була така в мене дуже добра, вона ніколи не дозволяла мені щось робити. Типу, ми йдемо на город, як всі діти, я там щось постою, ой, все, вже йди додому, ти вже змучилась. І, напевно, за рахунок того, що мене берегли, там, знаєш, не змушували, як більшість дітей, то в мене залишилася ця любов до землі, і зараз я наздоганяю упущених постійно. От. Так що є таке. Саме перше, що з'явилося тут, коли з'явилася ця ділянка, тут нічого не було, ні газону, нічого. Був тільки пісок, і тут така була глина, така, знаєш, кам'яниста. І я така першим ділом, так, що я хочу? Я хочу грядки, я хочу город. Ну, звичайно, що ти город не зробиш, бо немає чорнозьому. І я така, хочу високі грядки. Тут завжди це моя любов, знаєш, городотерапія. Прийти, щось посіяти, ми з малими завжди сіємо. І потім, коли ти протягом літа щось оце постійно під'їдаєш, це просто дивовижний момент. І є такі штуки, які взагалі тут не ростуть, і ті, які завжди в нас є. Це завжди є помідори, зелень, цибуля і горох, молодий горох, це все. От. І так само кущики поступово появилися, всі смородини. Найкраще росте агрос, не знаю чому, від чого це залежить, але агрос у нас завжди, кожен рік є. Хочу розказати про будиночок і що в ньому є. Це кухня, яку я складала сама. Це моя перша кухня. От, і стільниця просто таку, бо я хотіла максимально, знову ж таки, щоб все було натурально дерев'яне. І це просто така склеєна дерев'яна стільниця. І просто ми її взяли, відрізали, я врізала мойку і все. І вона мені слугує вже багато років, і я дуже нею тішуся. І тут прям все є. Там пральна машинка, для того, щоб можна було довго, посудомийка. Ну, це зараз, напевно, всюди є, але на той період воно здавалось таким чимось вау. У мене нема. У мене там, де зараз я живу, взагалі цього всього нема. Я дуже люблю всякі такі деталі, типу там пеньок звичайний, який слугує підставкою під водичку, а не якісь там додаткові пластикові штучні штуки. Тобто все, що було максимально натурально. Опалення у нас тут електричні конвектори стоять, їх 2 штуки в 2 спальнях. Там ми забрали, тут лишилося ще про всяк випадок, тому що літо ненадійне, дуже ненадійне. І кондиціонер для того, щоб можна включати було і на опалення, і на охолодження, якщо зручно. Це санвузол, в якому зараз тільки таке світло. Стосовно облаштування санузла, як ми його будували, то є такі важливі штуки. Це гідроізоляція душу, і його, коли монтуєш, важливо, щоб ніяких не було протікань, а краще брати, монтувати вже якісь є душові піддони. Вони є дуже зараз сучасні, класні, низькі, і їх можна використовувати під будь-які розміри, їх можна замовляти. І саме важливе – це водопостачання, яке заходить в будиночок. Дуже зараз круто є електричний кабель, який ти обмотуєш трубу, яка заходить в будинок, для того, щоб коли зима, не замерзали труби. Тому що якщо це основний будинок, там все в фундаменті забетоновано і все ок. А коли це якісь каркасні або модульні будиночки, то треба завжди утеплювати. Тобто електричний кабель, він включається в розетку або підключається і обмотується ним труба. Він дуже там 10 Вт бере на годину, дуже економний і забезпечує незамерзання труб. Ну і звичайно можна його утеплити ще класно робити в товсту трубу, яка каналізаційна, 150-ку, вставляти трубу, яка йде на водопостачання, там 32-га, і запінювати це все піною. Це такі лайфхаки, які зручні і обов'язково робити, тому що кожен будує будиночок на літо спочатку в більшості, а потім
залишається на зиму. От. По санузлу все дуже просто. Це плитка і USB-плитою все ми обшили, потім поклали плитку і все. Головне було гідроізоляція душової частини і все. Ти тут сідаєш, п'єш собі каву, на вулиці ливень. Такий, знаєш, взагалі типу, не хочеться виходити, а велике вікно дає таке відчуття, що ти на дворі. І воно от постійно, я дуже люблю просто перебувати на дворі, і тут я майже 90% знаходжуся на вулиці, і ця спальня забезпечувала мене цим ще більше. От, тому велике панорамне вікно, а ще ці світанки. А особливо, коли жовтень місяць, ти собі просто не уявляєш. Озеро має такі кольори, по-перше, вранці завжди туман. І він так стелиться по озеру, що аж туман виходить сюди на зелену галявину. І потім, коли виходить сонце, цей туман здуває і починаються такі переливи. Всі фотографії, які в мене є, це все максимально правдиві і все звідси. Тобто це дуже-дуже гарно. Тут навмисно немає ніякої штори і ролетів, щоб всі могли насолоджуватися світанками, а ніхто їх, знаєш, як зашторилися і все проспало, нічого не побачили. Це друга спальня, вона теж з панорамним вікном, але перша це була кухня, це був основний вхід, і отут стояла кухня. А тут мав бути столик. І, коротше, якось так виявилося, що добре, тут кухня, тут столик, там спальня, а ця кімната, в якій зараз кухня, така, типу, зробилася як великий коридор. І бо було дуже важко, знаєш, типу, спроєктувати це розміщення. Я така, ой, а мені не подобається. І мені не подобається. І я така раз взяла, відкрутила цю кухню, перенесла її туди, поставила тут ліжко, така, все, накінець-то, ура, тепер мені все подобається. От, тому тут дуже теж двоспальне ліжко, воно комфортне, телек. І я, насправді, чомусь цю кімнату люблю більше, ніж деколи, тому що якось тут затишніше, чи що, не знаю. От, стіл такий самий, з куска дерев'яшки. І, всім відома ця штука від швейної машинки, яка приїхала з Західної України, з села нашого. Ми її пофарбували, і все, тепер у нас затишний стіл. А це такі ж штучки Ксюша вирізала сама, і хотілося декору, і вона вирішила, що можна просто придумати з тканини, вирізати, в пропорції зробити. От. І дуже екологічно в плані ціни і використання ліхтарики, люстри, вони просто коштують там умовно 100 гривень, але дають такого затишку і гарного теплого світла. Головне прикрутити все. Я вмію. Це я цим займаюся. Я люблю, обожнюю електрику і всі ліхтарики, всі лампочки, все, що можна, всі подовжувачі, я все кручу сама. Це моє зробити собі кавусю і зробити якийсь подовжувач, це милейше діло. У мене навіть спеціальний наборчик інструментів вже є, щоб це було максимально зручно. Ми прожили рік. Як прожили? Літом приїжджали і були. І я зрозуміла, що ми ж не можемо, все літо тут бути. Все одно ми там десь хочемо поїхати на море, в тебе якісь справи, ще що-небудь. І, певний час літа залишався, невикористаним, знаєш, пропадав. І я така, а чого, поки нас тут немає, не поділитися з кимось цим місцем? І як? Ти ж не поділишся просто так. І я просто набралася сили духу, така сказала, все, з 1 липня, умовно, я там відфоткую і здаю. І так і зробили. Я 1 липня, в нас навіть є якийсь там довгий час, ми святкували цей день, коли перше заїхали гості. Ми з Сашою хочемо вам розповісти, що ми обов'язково розіграємо 2 доби відпочинку у нас за донат. Один шанс – це 100 гривень, тобто 100 гривень донат, і у вас є можливість приїхати відпочити на 2 доби. Всі гроші підуть Лемберг волонтерам, яким я безмежно довіряю і які не беруть жодної гривні на своє утримання. Все лише йде на передову, на дрони, реби, автівки. Тому, будь ласка, донатьте на банку, яка є в описі під відео, та за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Буду дуже-дуже вдячна. І це завдяки силам оборони. Давайте їх підтримувати. А звідки тут вода? Як тут? Свердловина? Чи це проведена? Так, свердловина, звичайна, класична, якоїсь там метражу. Я не пам'ятаю, скільки в нас метрів. Не глибокі, але тут... Да. Вода тут, як ми бачимо, є. Так, вода є, тому... Не дуже далеко. Води тут достатньо. А світло теж проводилося? Світло, так, ми всім кооперативом, бо тут частина кооперативу вже проживала. Тут 4 вулиці. Перші 2 вулиці вони були вже давніші, ще в 2000-х роках, а вже наші 2 вулиці, які ми з сусідами насипали, зробили, потім почали купувати з діляночки, і так воно все розвивалось. Підключені до Укрзалізниці, від желізної дороги йде світло. На кооператив ми всі разом. Тут тільки так, бо кооператив може жити за рахунок того, що
жителі скидаються грошима і це все проводять. Тому Да. Тобто кооператив – це така умовна організація, як Міні-село. Да. міні-село, де просто ОСББ, знаєш, тобто нічого такого особистого, все за рахунок мешканців, звичайно. Ну, світла ми чекали дуже довго. Пам'ятаєш, як ми першу лампочку святкували? да, у нас Це перше було світло, просто. нам тоді було по 2 кВт дали, тоді так завели перше світло і нас. Так що якщо чайник включаєш, то треба було світло виключити, якщо там, ну, бо не Бо 2 кВт вистачало. це дуже мало. Так. Зараз вже 10 чи більше, там у нас Та 10. вже, да, вже. Так, і це в нас була така, знаєш, ми були всією родиною, Сашин брат з сім'єю, і ми тут в цьому нашому хлібній будці, і, значить, Женя, значить, ну, світло провели до стовба, але ж треба було підключити розетку і лампочку. І коли він вставив в розетку штекер, і на стовпі засвітилась лампочка, це було таке, знаєш, як салют, я не знаю, як Новий рік, тому що це було, боже, є світло, накінець-то, тепер можна там не носити воду з озера відром, а включити насос і полити там ту травичку. Ну, це було прям, це дуже довго очікувано, була радість. Теж будиночок з контейнерів. Так, здається, може, типу, не зрозуміло, але це 2 контейнери, які поставлені такою, зараз, якщо подивитися зверху, буква L, але взагалі це була буква А. Тут ще стояв зверху такий маленький контейнер, і це була зверху, якщо дивитися, буква А. Мав бути 2-поверховий будинок, але поки він вийшов 1-поверховий. Про це розкажу я тобі потім. От, то, коротше, сама суть цього будиночка, я дуже хотіла, щоб в нас в тому було мало місця, типу, бо є маленький будиночок і вулична тераса. І коли зима, хотілося проводити час типу на вулиці, але на терасі холодно. І тут ми зробили такі величезні вікна і поєднали 2 в одному. Якщо вони закриваються, то в нас зимова тепла тераса і тепла кімната. А якщо вона відкривається, то відчуття, що ти знову типу на вулиці. Коротше, на цій стіні буде здоровенна кухня. І я дуже хочу, щоб воно вже було реалізовано. Тому що холодильника тут не було, і ми, коротше, кухня є, отак собі, є кухня, все ніби нормально, все добре, стіл. А всі продукти знаходяться в коморі, як я тобі казала. І це за цією коморою, це треба було ходити, і це жесть, деколи їсти. Не хотіла готувати, тому що треба було бігти за продуктами. Ну, вже сьогодні є холодильник. Іванка мені каже, типу, що приїду до тебе на зйомки. Кажу, добре, все. Ну, і якби ніяких взагалі розмов ні про що. І ми вже такі просто з мамою отут уже це ходіння за продуктами. Я їду в Комфі, ми вибираємо холодильник, які там нам штуки, я скидаю чоловіком, ми їдемо, я сідаю в машину, і мені приходить від Іванки повідомлення. Каже, напевно, нашим спонсором буде Комфі, то, може, тобі щось треба? Я така, серйозно? Ну, типу, як це? Типу, да, мені треба холодильник, типу, ми зараз його тільки що, кажу, дивилися. А ми якраз з Комфі хотіли розповісти про холодильники, бо у них діють акції мінус 50 на холодильники, пралки, кондиціонери. Так і вийшло, що в середу поговорили, в четвер замовили, а в п'ятницю вже приїхала доставка холодильника. Має бути, як, знаєте, як загальнообов'язкове завдання на день. Зустрічати людей, тому що постійно плутаються при заїзді, то це... Ну так, згодно. Це так класно є для морозива, якраз бачиш, количко вам. Чуєш? А є форма для льда? Все, красиво. Форми для льда нема, да? Можемо. О, є форма для льда. Це буде вбудований, такий, типу, все в шафу. Ще його не включаємо, бо ще ж не можна, тільки, коротше, годину назад привезли його. І доставили за 1 гривню. За 1 гривню доставили і за 1 день. Я вчора замовила і сьогодні за 1 гривню доставили. Це, типу... Певно, що ви вже це знаєте, але нагадаю, що Комфі – це number one з техніки та гаджетів. Дуже зручно купувати більше як в 110 офлайн-магазинах по всій Україні, а також в застосунку або на сайті. Діє доставка за 1 гривню, можливе встановлення, взагалі бінго. Ходіть в Комфі. Тут буде мойка подвійна, тут буде стояти холодильник, де вже стоїть, вбудований. Буде стояти пральна машинка вбудована, зверху духовка, мікрохвильовка. Все. І тут вже буде така відкрита стільниця з виходом на терасу, тому що там у нас боковий вихід, і там улюблене місце для потусіть, там стіл, диванчики, все. І так, щоб ти все, що тобі потрібно, умовно взяв і пішов собі на терасу. Тут потім буде в майбутньому санвузол, який теж дуже буде зручний, так як в нас же ж пляж і озеро, і постійно оцей момент, що ти скупнувся і треба зайти перевдягнутися або взяти рушничок, то санвузол має бути максимально приближений до пляжу, для того, щоб не розносити по хаті бруд і мокроту. Так, типу, зразу сюди заскочив, типу, перевдягнувся і побіг далі, умовно собі. Тут все розведений електрична підлога, теплова підлога водяна,
буде бойлер, котел, повноцінний санвузол. То ми в цьому тільки цією весною тут поклали теплу підлогу вже водяну. Тут цей же будинок такий більш, скажімо так, капітальний. От, в цій частині він теж стоїть на бетонних блоках, 2 контейнери, які бокові, а от посередині отут уже залита стяжка, залит фундамент. І тут є вже покладена тепла підлога. Ми вже її випробовували, типу вона працює, в будиночку тепло, класно і все добре. Але ще якби зиму ми в ньому ще повноцінно не зимували. Бо оцей номер, я це так називаю, бо до Златусі прийшов друг і каже, я буду ночувати у Златиному номері. Тому ми кажемо 2 номери. Оцей номер, батьківська спальня, він вже зроблений, 2 роки. І я там всі зими ми в ньому тусуємося, приїжджаємо, знаєш, побути дуже прикольно. А от оця частина, це тільки от зараз ще формується, ще робиться. Взагалі, будувати з контейнерів, воно дуже цікаво і дуже класно навіть для тих, особливо, хто хоче щось робити самостійно, знаєш, тому що з контейнерами круто те, що ти такий, купив собі контейнер, там, чи зразу з вирізаними отворами, бо я малювала всі отвори, які я хочу, я на листочку А4 звичайному писала всі дирочки, яка розмір, яка широта і висота, тобто все малювала, вони мені все вирізали, і дуже круто, що в тому місці вони зразу обварювали квадратною трубою, яка дає таку жорсткість цій конструкції, тобто сама конструкція контейнера не починає ставати така хитка, а вона залишається надійною і міцною. І це було дуже зручно, тому що приїхали контейнери, пофарбовані в білий колір, як я хотіла, з отворами, і я вже умовно розуміла, яка в мене буде ця хатка, який буде цей будиночок. І це було дуже класно. І зручно, що коли він приїжджає на ділянку, все, в тебе є в один момент, в тебе з'являється підлога, стіни і дах. І ти можеш в ньому починати ремонт і будувати його в будь-яку пору року. Тому що в тебе вже є дах, в тебе вже є стіни, все. Тобі залишається тільки обрати, чим ти будеш його отеплювати, ззовні чи зсередини, і який там вже буде внутрішній дизайн і комунікації. Але це все вже дуже легко, робити. Було ж взагалі цікаво вибрати отеплення для цих контейнерів. Там, де я дивилася, вони отеплювали ватою. І стелився до металу. Перший йшов гідробар'єр, потім вата і паробар'єр, і вже внутрішнє оздоблення. Але я переживала, що вата може набирати теж вологу, і мені було некомфортно ця штука. І ми підібрали другий варіант. Це була піна. Пінополіуретан. Це дуже важко мені завжди вимовити, але, якось так. Це така штука, що вони приходять і так надувають цю піну на ці стіни, і вони зразу всі утеплені. І, нічого не треба робити. Ніяких там гідробар'єрів, паробар'єрів, щось там вирізати, витинати. Просто в тебе за один день був набитий в нас такий дерев'яний каркас, на який потім кріпилася вагонка, і вони за один день мені це все задули, і все. І в мене супер тепла хатка. І вже потім пішло просто декоративне оздоблення дерев'яною вагонкою, тому що мені хотілося максимально залишити цю таку натуральність. І ще взагалі ці контейнери ще були від того, що хотілося, щоб таке було, знаєш, як ековикористання. Коли ти щось використовуєш другий раз, і це екологічне використання речей в природі. Підлогу ми робили дерев'яну, просто з дерев'яної терасної дошки, і залишки дерев'яної дошки теж були якісно використані. Ми з ними зробили стіл, тобто скріпили всі дощечки докупи, і вийшов шикарний стіл, який тут, він вже дуже такий давній, але теж дуже наш такий атмосферний і рідний. А які мінуси неочікувані, не знаю, факапи в процесі виявились? Тому що, окей, ви побачили, ви зробили, і все так легко і класно. Це не дешево. Да. Це дорожче. Насправді, каркасний будинок зробити буде дешевше на сьогоднішній день, бо коли робиш дешевше. Бо його потрібно контейнер купити, привезти, поставити, потім зробити в ньому. Ми всередині його повністю зробили, задули пінополіуретаном. Піною, так, він став як термос. Насправді, чим він став хорошим, він став термосом. Зсередини оббили деревом, прослойка піни і метал, і він став влітку не нагрівається, і взимку тримає, в принципі, так тепло, не охолоджується швидко. Тому не дешево відносно, якщо брати квадратуру, яку зараз може зробити каркасний будинок, то воно
На Майже 30% так само, трошки десь, дорожче дорожче. буде. Да. І скільки от коштує там умовно купити контейнер чи повністю зробити, чи ви рахували ці кошториси? Так, ми рахували, знаєш, тобто ось ще наші ці, коли там туди на базу, де ми приїжджали, і до того, як ми от це замовляли, був такий бум, що ці контейнери коштували умовно по $500. Тобто вони не були якби популярні. А вже коли ми визріли цю ідею, це бажання, вони, ну як завжди все буває, все дуже подорожчали в ціні. І перший ми брали, напевно, це 4, та? Я тільки хотіла сказати 3500, але вийшло 4. 4. Тобто це 40-футовий, 12-метровий, високий, це називається High Cube контейнер, він коштував $4000. І вони такі є. Тобто, і ця така основна сума, все одно це така вагома, на яку треба відважитись, бо ти ж, типу, купляєш нічого, ти ж не бачиш, який він, знаєш, і він приходить. Тому цей старт, таку першу суму внести для того, щоб приїхала металева конструкція тобі на ділянку, це така сума вагома. Угу. А потім, щоб облаштувати ще. Скільки це все стало? Ну, я думаю, що нам це стало приблизно в $15 000 облаштувати, але тут важко точно говорити, бо ти, коли починаєш купувати ці деталі, там посудомийку, якийсь крутий стіл, якусь круту штуку, особливо санвузол, то воно в таких іде уже двохповерхових прайсах порівняно з цими стінами і підлогою, що воно такий раз і така сума велика. $4000 це ні о чому. Ні о Це чому. такий початок, ну насправді як любе будівництво. Да? Ти наче думаєш, рахуєш коробку, побудувати, а потім починаєш Внутрішній йти і інтер'єр. купувати кожний ліхтарик, кожну виключач, ну то воно. Там такі, знаєш, ці в ціні можна купити щось дешеве або щось дуже дороге, а воно однакове. От, тому, але в загальному ми рахували, що він нам умовно в 15, ну 18 зі всім, але постійно є така якась додаткові витрати, ти щось доробляєш, там у нас екологічна каналізація, яка коштувала теж скільки? 5. 6. Ну, якось так. Тобто, тому що в нас високі ґрунтові води, і зробити класичну каналізацію, це ж таке завжди питання, яку там закупати 3 бетонні кільця вниз, ми не можемо, тому що у нас 1,20 м і вже йде водичка. Нам треба було щось зробити автономне. І таке, яке буде, ну, не потрібно кожен раз викликати машину. Це ви септик оцей брали, який прям. Пластиковий, да, Пластиковий з аеробними бактеріями. Тобто там бурлить водичка, іде, попадає кисень, і воно все це переробляє, і там, умовно, на 80% виходить чиста вода, яка у нас попадає вже в дренажне кільце, яке той, хто проходить. ставив, то казав, в нього така була фішка. Я приїду і прям стакан потім на виході можу. Угу. Стільки була Хай приїжджає, така поп'є. була. Ми йому туди ще лимончика додамо. Але насправді вона працює гарно, ну, бо в тому плані, що дійсно це не просто скидується це все в ґрунт, а воно перероблюється і вода, ну, йде така технічна вже виходить з цього. Ми зіткнулися з проблемою, що вона переставала працювати, і ми не могли зрозуміти, в чому справа. І потім виявилося, що потрібно саме екологічні, безфосфатні, наприклад, для засоби для прання, для посудомийки. І ми беремо тільки екологічні, там фрошики, в яких немає цих таких дуже активних речовин. Тоді вона працює, з цими бактеріями справляється. Так вони, виходить, її вбивають, і вона починає погано працювати. Тому це ми довго підбирали, і тепер, коли навіть якісь штуки, я не дозволяю ніякого нічого іншого, тільки такої фірми, для того, щоб я була впевнена, що воно не буде заважати, не збивати її систему цю нашу. Це батьківська кімната або батьківський номер, нам подобається. Це спальня з великим теж панорамним вікном на озеро. Це тепер завжди тут такі вікна на озеро. Тут інше, до речі, утеплення, хочу вам розповісти. Бо там ми утеплювали пінополіуретаном, а Андрюха запропонував тут зробити фасадною ватою, тому що вона класна тим, вона дуже гарно, сотка така товстенька, вона гарно тримає тепло і вона не притягує вологу. Тобто, якщо звичайна вата, якою отеплюють, вона бере до себе вологу, то фасадна не бере. І вона такими прикольними плитами 60 на 1,20 м, її дуже зручно монтувати. Тому ми робили такий самий дерев'яний каркас, кожних 60 см набивали бруси, вставляли цю вату, пропінювали обов'язково, щоб вже зовсім ніяких не було щелюк, це теж такий додавали штуку. І все, і так його утепляли. 40-футовий контейнер, розрізаний навпіл, 12 ділимо на 26, 6 на 2,5 – це умовно одна спальня. І друга.
Але треба було санвузол доробити в батьківський. І я ж з чого ж його зробити? А так як вирізали вікна, всі отвори на вікна, на двері, і мене запитали, типу, тобі залишати цей метал, який ми вирізали, чи ні? Я думаю, ну це ж метал, як мінімум його можна здати, що це я буду його там залишати? Я говорю, ні. І вони весь цей метал, який, коротше, повирізали, залишили в контейнері. І ми з нього, з того металу контейнеру, доліпили санвузол. Покажу тобі. Тобто ми просто вирізали в контейнері дирку, вона така дуже делікатна, маленька. Не скрипіть так. От. І потім запланували собі певний розмір, зовні обшили тим самим металом, приварили його і утеплили вже всередині по тій самій системі. А зараз йдемо в бебі-рум, дитячий номер. Тут відпочиває вугілля. Златуся сама його облаштовує, бо вона набралася від мене цих всяких задатків дизайнерських, чи я не знаю, як їх правильно назвати, і вона вже дуже-дуже все хоче робити сама, тому все, що тут є, вона сама вибирає, сама ставить. Тут ще теж все в процесі, але не дивлячись на те, що він недобудований, мені здається, в неї вже тут дуже-дуже затишно. Тут по тому ремонту він абсолютно ідентичний з батьківським номером. От, але в ньому є друга штука. Якщо в тому номері в нас чисто дерев'яна підлога і електричне опалення, то тут частина оця буде вкластися буде плитка, і тут водяна тепла підлога. А друга частина, в якій умовно планується ліжка, це у нас дерев'яна дошка така. Тут теж планується якось пофарбуватися, ми ще не знаємо, який колір. Я вже хочу, щоб малі самостійно для себе обирали все, як вони хочуть. Там і колір, і якісь меблі, і розташування. Тому даю їм такий простір, щоб вони подумали, прийняли рішення, і з часом умовно ми це зробимо. А як от зараз на вулиці зараз 31, певно, тут доволі жарко. Кондиціонер планується там? Так. Чи буде ще в кожній окремій? Оце відкрите ще питання, тому що ми хотіли якесь, як це сказати, комбіноване кондиціонування. Та є такі спліт-системи, які типу мають декілька штук, які саме стоять в кімнатах, і одну базову, яка на вулиці, і всі разом працюють. Але поки ми не підібрали нормальний варіант, тому що хтось нам каже, що воно не дуже раціонально, хтось каже, що воно занадто дорого, і ми ще не вибрали. Поки що плануємо поставити один великий в загальній центральній кімнаті і потім дивитися по ситуації. Можливо, коли будуть відкриті двері і закритий той простір, тут буде комфортно. Бо насправді воно жарко зараз, і цей номер жарчий, якщо ти від чого ніж той, тому що ця стіна, тут експериментування. Ця стіна буде ще утеплюватися зовні. Тобто вирішили спробувати утеплення контейнера зовні. Це я люблю, тому що ти кожен раз щось вибираєш інше, експериментуєш і потім можеш порівнювати. Так як це перше літо тут, в цьому номері, то ми поки відпустили питання кондиціонерів, побудемо, проживемо і тоді відчуємо, і тоді зробимо так, як буде типу, зручно, комфортно. Діти тут проводять з тобою весь час, окрім школи, я так зрозуміла. Вони в школі ходять в іншому місці входить. Як воно взагалі йде? Я бачу, у вас тут є, можна покататись на великах, є якийсь батут, але типу є ще телефони і всякі штуки. Телефонів нема, ми їх забрали на все літо. З 1 червня по 1 вересня Ми це гаджетів практикуємо вже немає. не перший рік. Я, знаєш, вибачте, якщо я тебе перебила, я роблю таку штуку. Це взагалі почалося з того, що вони, почалося літо, і вони мене максимально потребували уваги, і все мені щось там, дай цей телефон, ну так, знаєш, як діти. І я така, знаєш, в один момент, все, я зморилася. Так, відклала телефон, говорю, взяли по листочку і написали 20 ігор без телефона. Вони такі на мене подивилися, тобто, я говорю, пишемо 20 ігор. Вони вже вдвох вміли писати, все. Вони написали по 10 і такі, типу, ми більше не знаємо. Я говорю, тепер можете один одного посписувати. Вони позаглядали один одному в листочки і написали цих 20 ігор, все. І я тобі хочу сказати, вони потім, перший тиждень, коли вони не знали, що робити, я говорю, підказка. І вони дивилися, точно, можна порвати черешню, можна піти поплавати, там, побудувати якесь щось з піску. Тобто вони реально користувалися цією підказкою для того, щоб зайняти свій час чимось цікавим, а не сумувати і думати гаджет. Тому... Але ж вони в них є телефони, вони в школу скільки років? Златів нам 13 буде. клас, а Санька третій клас, так. Закінчили. Ну, якби, є навчальний рік, коли, типу, однокласники, оце все разом, а потім, типу, і вони такі, окей, в нас є листочок, ми будемо робити все по листочку. Реально так? Да, тому що насправді вони, У них нема варіантів. Нема варіантів, так. Тут
В них, Жорсткі правила. там, де вони ходять в школу, в них там одні друзі, а тут на дачі в них інші друзі. Вони гарно між собою дуже дружать. Ну, звичайно, є якась там бійка раз там в 3 дні, але це якби нормально. А вони гарно дружать між собою, і тобто їм спілкуватися з тими друзями, які залишилися в Хотові, або вони, яких мають в інших локаціях, ну, якби все. Вони все одно зараз ці всі дітки спілкуються, тільки граючи з ними в комп'ютерні ігри. Тому, типу, все, закінчилося, знаєш. І вони тут вже собі знаходять заняття і спокійно проводять час, знають, чим себе зайняти. Банда і дітвора, ми поки крутимося, поки я знімаю, ти гребеш. Так, це маленький тіні-хаус. Він будиночок такий зовсім маленький, теж з контейнера. І він був з самого початку, він проєктувався як другий поверх в тому основному нашому, де типу ми живемо на Адріані. І ми його поставили. Вони так стояли, 2 нижніх контейнери, а цей зверху стояв. І все, типу, я хотіла 2-поверховий. Так мені мріялось, щоб типу з висока дивитися на озеро, все. І значить я їх привезла маніпулятором. Ми всі ці контейнери поставили, знов ці на ці бетонні блоки, все виставили. Ну і така собі мрія, що все, значить, буде 2-поверховий. І почалася війна. Всі, коротше, поїхали, ми повернулися, і ми повернулися з малими в травні 22-го року, і я зрозуміла, що так, приїхали, і що далі? Щось треба робити, але якби робити ж ніхто нічого не робить, бо війна, якби це, а я така, ні, я не можу, треба починати робити. І якраз був сусіда мого племінник, Ізя, і він майстер по дереву. Я говорю, давай, типу, працювати. Він такий, давай. Ми з ним домовилися про ціну, типу, локально він тут, він нікуди не планував їхати, і ми стартанули робити цей маленький будиночок, який, знову ж таки, знаходився, я ж кажу, там наверху. І уже, напевно, до вересня 22-го року він був готовий. Ну, типу, ну він є, клас, я в ньому там відпочиваю. Але ж перший поверх не зроблений, там такий безлад, ще на ділянці повний, взагалі нічого не зручно. І я така думала, ну що ж він оце, типу, простоюється. Поки я зроблю перший поверх, пройде ще багато часу, бо ну, на перший поверх треба фінанси. А фінанси ми завжди на будиночки, я беру отак от, ну, з самого початку запустився перший, коли ми зробили, і коли почали його здавати в оренду, появилися гроші. І ці гроші, типу, я така, буду вкладати далі, бо, типу, проїдати їх це не дуже, типу, прикольно, буду їх вкладати далі. І з тих грошей ми зробили маленький. Думаю, тепер же ж треба назбирати грошей на перший поверх цих з 2. Думаю, де ж їх взяти? Думаю, так, я його поставлю сюди. Тут же ж стояла, отут якраз стояла оця комора, про яку я тобі показувала, з тераскою такою. Я думаю, так, переставлю я комору і поставлю тут маленький будиночок. Ми довго сперечалися, як він має стати, чи тут, чи там. В кінці кінців я, коротше, зібралася силою з духом, визиваю свого любимого маніпуляторщика, в нього дуже-дуже довгий кран, 20 метрів. І ми залазимо на цей контейнер, знімаємо його, беремо 2 якісь бетонні стовпчики ми були, просто на ці бетонні стовпчики. В той же самий момент я їх знаходжу, говорю, о, оці. Ми просто на траву поклали 2 бетонних стовпчика, опустили будинок, я така, все. Готово. І з'явився маленький тіні-хаус. Заходь. Він дуже маленький, тут максимально маленький зручний санвузел, просто він не займає дуже мало місця і дуже компактний. От все, що тут є, це для речей маленький, невеличка кількість, санвузел, кухонька і ліжко. І все, що потрібно для того, для відпочинку. Переночувати і потусуватися на вулиці, на пляжі. Оцей дизайнерський рукомойник чи умивальник, як правильно сказати, оцю штуку ми взагалі знайшли в сусідньому кооперативі на смітнику. Тобто там смітник, і там стояла якась дивовижна ванна, і ця штука, і вона там стояла дуже-дуже довго. І ми, коротше, з Петровичем туди завжди їздили там попити каву, набрати води, і вона стоїть, така, блін, така класна. Він такий, забереш? Я не знаю, ви заберете? Я не знаю. І я така, забираємо. І ми її забрали. Потім Андрій зробив з металу, просто скрутив ніжки, і оцю стільницю я замовила в себе на Західній Україні, щоб мені просто зробили з каменю. І вийшло максимально оптимально і симпатично, як на мене. І це все була така, типу, одна єдина територія, і я, типу, переживала, чи буде, ну, типу, гостям, які будуть приїжджати, і взагалі нам, чи буде комфортно, коли, типу, окремо, знаєш, велика територія, і, ну, щоб люди один одному не заважали, щоб взагалі було комфортно. І я така, так, треба тут побудувати паркан. А як же його побудувати? Типу, із серії, це ж треба відчути. І теж, це такий був максимально швидкий, екстрений момент. І я така, так, все, забиваємо, ну, закручуємо стовпи. У нас були дошки, бачиш, тут дошка не така, типу, гарна, делікатна, а це проста необрізна дошка, вона сама там дешева якась. Ми буквально в один день цей паркан побудували, мені поміг Андрюха поставити стовби, і максимально далі я, типу, ці дощечки поприкручувала, все. І вийшов паркан, який такий умовне розмежування між 2 будиночками, коли, наприклад, люди відпочивають тут чи тут, вони один одному
не заважають. А в цьому будиночку тут був такий великий парапет, ну, типу, щоб так, ніби ми переживали, що треба зробити парапет, щоб ніхто не впав. І я відчувала, що мені дуже некомфортно, потрібно обійти, типу, боковими сходами спуститися і незручно. І я, значить, беру, до речі, це була така цікава теж ситуація, я йду до сусіда, кажу, дайте мені, прийдіть мені бензопилку і зріжте, бо вони були прям дуже такі, тобто треба було зрізати ці стовби. І я думаю, ну теж треба спиляти пилкою, бензопилкою, типу, я ж не можу, як. А він, я тобі не дам, бо мене Саша буде сварити, бо мені Саша завжди, ми з ним сперечаємося, що я тут щось набудую, він приїде такий, що ти знову тут набудувала? Я така, ну, я так хочу. Все. І він потім такий побачив, походив, він з цим потім змирюється всім і потім вже не свариться. І я говорю, ладно, не дасте мені бензопилку, типу, дайте мені звичайну пилку. Він такий подивився на мене, ти що, будеш 200-міліметровий стовп пилкою пиляти зручною? Да. І я, значить, взяла цю пилку, він приходить через 1,5 години, і в мене мінус 3 стовпці, бо тут їх було 3 штучки. От. Да, раз, два, і ще був боковий. І я собі взяла цю пилку, недовго думаючи, 1,5 годинки такі, знаєш, 1,5 годинки якісного труда. Просто ти стоїш і пиляєш, така медитація, важко дуже, але, коротше, нічого такого. Я їх спилила, і все. А далі інструмент, яким користуються чоловіки, максимально легкий і доступний для всіх, для дітей. Після ручної пилки. Після ручної пилки взагалі все доступно. Воно все в них зроблено, просто береш, клацаєш, і воно все ріже, пиляє, закручує, відкручує, все, що хочеш. Тому потім береш шуруповерт і просто пів-пів-пів, і все готово. Тому взагалі не можна боятися ніякого ручного труда. Не так це страшно, як здається. Взяв і робиш. Тому. І потім я ж думаю, це ж треба зробити сходинки. І знову ж таки, ну як, ну коли, ну хто? Є дошки, є, коротше, ідея. Я взяла самостійно, поклала такі самі 200 стовпці, я їх просто поклала один на один, типу нижня сходинка ширша, і зверху поклала короткі. Прикрутила широкі дощечки, все, пофарбувала і готово. Все працює. Є, все готово. Да. Електрика обов'язково повинна йти в гофрі. Ну, я думаю, це вже більшість тих, хто будують, знають. Це має бути металева гофра. І завжди я робила таку штуку, щоб електричні провода, вони йшли ближче до зовнішньої стіни, для того, щоб коли ти захочеш повісити на стінку якусь там тумбочку чи щось, якусь картинку, то довжина саморізика не торкнулася гофри. Ну, про всяк випадок ми знаємо, де вони знаходяться, але з часом ми не знаємо. Тому я старалася, щоб хоча б 4 см від внутрішньої стіни до гофри з електрикою були вільних, щоб ми могли вільно там карнізики, все чіпляти і не хвилюватися, що ми попадемо в електрокабель. До речі, про ціни. Я не знаю, це тоді був по чому? По 8, напевно, ще курс. Значить, це вікно коштувало 20 тисяч гривень. Я вже не по 8. Я вже не по 8, по 28. По 28, 25-28. Так. 20 тисяч гривень коштувало, і, якщо чесно, не було такого відчуття, що це дуже-дуже дорого. Я чомусь думала, що воно буде набагато дорожче. І от що це панорамне коштувало, бач, воно не повністю в супер-супер в рамку, тобто, може, можна було зробити більше. Але для металопластикових вікон були якісь певні обмеження квадратури, здається, 4 квадратних метри чи що. Тобто, якщо за них не виходиш, то тоді можна було робити в металопластику і виходила ціна. А якщо вже більше, то потрібен був алюміній, а алюміній, ну, типу, дуже-дуже дорого коштує. І я взагалі не раджу робити алюміній. В другий будиночок з алюмінієвими вікнами ні, більше. Факап про алюмінієві вікна. Ось це алюмінієві вікна, які я замовила. Подивись, що воно робиться. Він просів, і вони дуже важко завжди відкриваються, тому не рекомендую алюмінієві вікна. Тут металопластикові, і вони трохи, типу, по своїм нормам, які можна було робити більші, але, слава Богу, я завжди сама їх тільки закриваю, відкриваю, боюсь, щоб їх, знаєш, типу, не пошкодилось воно. І вони прикольні. Я показати тобі? Вони отак закриваються, ти покажу. Така ціла система. Раз. Все. І коли з вулиці дивитися, вони трошечки такі, як це, затемнені. І коли ми тут перебуваємо, нічого не видно з вулиці. А вже коли відкриваєш, то тоді видно. І так раз, і все. Так, я себе бачу. Да. Да, і воно відзеркалює, майже не видно, що всередині. А потім отак відкриваєш, і виходить така велика-велика крита тераса. Нарешті я знайшла формат для підписників Монобази, який комфортний мені і, здається, цікавий людям. Ми проводимо ефіри в Zoom, просто де я розповідаю про бекстейдж своєї роботи, як це все знімалося, як створювалося, тому що поза цією годиною історії є дуже багато всього, що не входить у фінальну, але думаю, це особливо було би цікаво тим, хто теж хоче щось створювати, веде якісь блоги, історії.
тому посилання на модобазу є в описі до цього відео. Можна підтримати одноразовими чайовими, якщо просто хочете підтримати. Можна підписатись на постійну підтримку і доєднуватися до таких прикольних активностей. Я мріяла про якийсь класнючий журнальний столик, але вони або дуже такі хиткі і ненадійні, або, відповідно, ціна. І, коротше, їхала по окружній в Києві і бачу, продають оці кругляхи такі, знаєш, які взагалі інстаграмні всі ці столики були. Думаю, боже, як би це було класно. І я бачу, продають цей круглях. Я така, а я їду на мультивані, велика машина така. Я зупиняюся. Зупиняю, купляю цей штук, він був з корою, зі всім. Все, привожу додому, значить, беру болгарку, зриваємо цю кору, шліфую цей. Це було, напевно, моє одне з перших шліфувань, але воно було вдале. Я пошліфувала цей стіл, купила лак, пофарбувала, замовила 3 ніжки. І щаслива людина. В мене шикарний стіл, яких зараз вже дуже багато у всіх, але коли він тільки з'явився, це було дуже-дуже колоритно. А як він на вулиці? Нормально почувається? Так, в нього тут є дуже, до речі, класна природня тріщина, бо, виявляється, такі столи для того, щоб вони міцно трималися і не роз... От бачиш, в мене тут така тріщина, вона цей зробилася. Щоб вони не розповзалися, їх треба там або заливати епоксидною смолою, або по-хорошому, це теж дуже класний лайфхак. По її формі ти вирізаєш, наприклад, з фанери або з ОСБ-плити лист, і цей стіл приклеюєш і прикручуєш до цього листа, знизу ніби як робиш підложку. Тоді він буде тримати форму, бо інакше ці кругляшки, вони ж природні, це дерево, і вони розходяться. Але я не розчаровуюся. Я його тут трошки скріпила, поремонтувала такою планочкою металевою. І дирочка, і що? Красиво. Мені це не дуже важливо. Банька з'явилася так швидко, бо я так мріяла про баню. У нас був чан давно, ми вже його поставили, і все ж хотілося ще якусь баню. Але будувати баню – це для мене це занадто, тому що ці важливі моменти з цими протипожежними всякими штуками, і баня там, щоб ніхто ніде не пропускало, щоб тримала тепло. Я до цього точно була не готова будуватися. І я така, так, якою ж Фінляндія і інші країни там мають такі смішні ці баньки, дуже такі мобільні. І я така, так, чи є в нас таке в Україні? І я пам'ятаю, це скільки? 2 роки вона у нас, так. І я така, так, напевно є. Я загуглила і знайшла баню, мобільну баню, і поїхала в Житомирі, до речі, і роблять прикольні, класні люди. І ми просто поїхали, я її замовила, і вони мені її привезли, поставили, і все. І в тебе раз, і є вже баня. Тому це дуже, дуже класно. Скільки вона виходила? Вона вийшла $6000. $6000 – це вже вона вийшла з піччю, тому що можна вибирати її як електричну, вони більше роблять їх під електричні. Але я хотіла, щоб була на дровах, тому що з нашим світлом і з нашими блекаутами електрична баня – це не... І це взагалі не дуже, мені здається, прикольно. На дровах – це на дровах. Тому я замовила з піччю, з вуличним запалюванням, щоб це було безпечніше. І вона дуже класна, маленька і швидко нагрівається, тому ми теж кайфуємо. І це ж панорамне вікно, знову ж таки, на озеро. Куди ж без панорамного вікна? Все треба, щоб було видно на озеро. У 2022 році в нас з'явився цей суперавтобус. Ми на нього просто кажемо автобус, хоча це там трейлер, можна називати по-різному. І він нас переїжджав по ділянці постійно, тому що ми не знали, де його основне місце для паркування, де зробити, щоб він зручно знаходився. В кінці кінців він заїхав сюди, він на ходу, він їздить, в нього коробка автомат. Він, здається, 1986 року, майже такий, як я. І це просто така штуковина. Ми в ньому жили 2 роки, 2 літа, поки будувався наш будинок. І це такий, коли ти живеш один, другий день, це одне. А потім, коли ти вже живеш там тиждень, ти вже відчуваєш себе якимось там хіпі-панкі стайлом. І в тебе вже такий вайб потужний. Дуже-дуже класно. Так, тут у трейлера є така вулична кухня. Це Ксюха робила кухню. Потрібно було її десь купити чи щось, але на вуличній кухні ціни просто космічні. І я думаю, так, я не маю дощечок, я можу це зробити сама. І коли дійшов етап до розфарбування, я така, який же ж колір? Який же ж колір? І потім така, в мене трейлер жовто-блакитний, звичайно, жовто-блакитний. Тому купила собі баночки фарби, і вона стала жовто-блакитна кухня в стиль трейлера так докупи, щоб вони гарно імпонували один до одного. Треба взяти ведешку. Це серце машини на колесах, будинку на колесах, водійське крісло і пасажирський, і телевізор. Це хіба це може бути? Це милота. Мені дуже подобається, як тут продумані всі шторки, все для того, щоб максимально закрити, відокремитися і відпочивати. І взагалі саме цей трейлер, він працював ще як старт-трейлер для перевезення зірок. Бачиш, тут є трюмо. Цього не було рідного, це вже зробили з часом, це вже, напевно, в нас в Україні зробили. І це таке... Я звізда.
От, і тут мені теж дуже подобається, як вони можуть відокремити зону житлову від водійської. Тут максимально багато спальних місць – 6, тому що розкладається диван як двохмісне спальне місце. Розкладається зона обідньої стола. Це таке виходить невеличке 1,80 м ліжко, але теж дуже-дуже зручне. У нас спали тут діти. Кухню це я теж вже вмонтувала її сама, треба трошки ще докрутити. От, тому що тут не було, у зв'язку з тим, що він працював як стартрейлер, кухні не було. Але я докрутила. Повноцінний холодильник. Дивіться, як він, мені подобається, як вони його інтегрували в інтер'єр. Ходім далі. І спальня. З самого початку тут було лише одне ліжко, видно, це був трейлер прямо для однієї зірки в цій частині, але так як потрібно 2 спальних місця, то я купила дермантин і купили матрас і добудували друге ліжко. Тепер тут повноцінно можна відпочивати і гарно висипатися, коли ти спиш один, мені здається, це прям класно. А ще тут є телевізор, ходи покажу. Оце ти так, коли ввечері засинаєш, ти такий, я не знаю, чи його хтось правда дивиться, але це просто навіть пульт лежить. Так. І ще тут повноцінна велика шафа, дуже велика шафа. І санвузол. Тобі, там все світиться. Тобто люди зараз розуміють, що мінімально достатньо, і їм простіше, мені здається, реалізовувати ці бажання, тому що, щоб побудувати великий будинок, це таке капітальне фінансове вкладання. І щоб побудувати щось маленьке, типу чи дачне, чи просто компактне. І люди легше, активніше доходять, скажімо так, до своєї мрії і їх реалізовують. І будують такі маленькі, навіть у нас зараз будуються 2 будиночки, зовсім такі кнопочки, але вони такі виглядають, знаєш, няшні. І люди розуміють, що треба бути щасливими, напевно, зараз, а не відкладати на потім. Ну так, бо величезна, як ніша, не знаю, проблема, типу, там, умовно, покоління наших батьків, типу, будували ці 10, 15, 20 років цей будинок для сім'ї, поки він будується, діти вже роз'їхались, діти вже не планують повертатися. Будують в 2 поверхи, в 3, в 7 по кімнаті, а в кінці другий поверх закритий, бо отоплювати його немає фінансів. І Так само і ми, насправді, довго через те, що не могли відважити, чи нам робити, як я казала, щось таке капітальне, чи щось маленьке. І, ну, я не знаю, як Саша більше до цього відноситься, але в моїй голові таке, знаєш, мені подобається, як є зараз, а коли діти виростуть, і якщо все буде коли все буде добре, і вони захочуть далі підтримувати цю місцевість, щоб вони могли умовно сфотографувати це, виставити на OLX, продати і зробити своє, таке, яке буде сучасне, класне в їхній момент. А не, скажімо так, знаєш, як було в нашому дитинстві, нам потрібно було або добудовувати батьківське бабусине, або і важко знести, і підтримувати, і це вже не стильно, не модно, не комфортно, і зовсім інші технології опалювання і всього іншого. Тому хочеться дати можливість дітям цією основною штукою, яку ми зробили, це ця ділянка, ця земля, а вже те, що буде на ній, як воно буде виглядати, нехай вони вже, скажімо так, проявляють свою фантазію, свої бажання, свої мрії і роблять по-своєму. Тобто це спеціально таке, отак є, отак завтра, там, коли вони виросли, нема, робіть собі по-своєму, все, типу, бавтеся. Я хочу подякувати вам за інтерв'ю, за те, що запросили. дякуємо тобі, що ти Ми нас дуже приїхала. тебе чекали і дуже раді. Ти моя мрія. Це було дуже, я обожнюю дивитися, і для мене це велика радість. Дякую, що провели цей час разом з нами. В описі під відео я завжди лишаю всі контакти. І коли ви пишете в коментарях, як з кимось зв'язатися, все є в описі до відео, все шукайте. Там також є посилання на мій інстаграм, посилання на форму, де можна запропонувати героїв відео. Всяке різне, звісно, що посилання на комфі. Підтримуйте, будь ласка, наш збір. Нагадаю, що за донат 100 гривень ми розігруємо 2 ночі в будиночку позаду мене. Всі гроші з цього збору підуть Лемберг-волонтерам. Вони купують лише речі на фронт, ті, що потрібні в бойових задачах. Це автівки, реби, дрони і таке інше. Фонд жодної гривні не бере на своє отримання. Всі люди, що там працюють, просто волонтерять і мають окрему роботу. Це важливо, мені здається, проговорити. Тому, будь ласка, підтримуйте збір, тим паче маючи шанс провести 2 ночі на березі озера, поплавати в цьому чистісінькому озері, просто на сапі або на човнику. Тут надзвичайно, і
І все, в мене більше немає що сказати. Будь ласка, донатьте, я ще залишу QR-код на банку, і все буде в описі під відео. Також можна через PayPal задонатити. Нам це дуже потрібно, тому що вся надія лише на Сили оборони, і завдяки силам оборони, які тримають зараз фронт і нас захищають, я, в принципі, можу знімати відео про людей, які щось будують, які щось створюють, які створюють нашу класну сучасну Україну. Частина людей повертається з-за кордону жити. І давайте підтримувати тих перших людей, завдяки яким ми це все сьогодні можемо мати. Дякую, що провели цей час разом з нами, і до нових зустрічей. Па-па!